Будинок Русова за адресою вулиця Садова, 21, станом на зараз знаходиться в комунальній власності. Роботи фактично були призупинені в кінці 2019 року, тому що був ряд судових рішень, який фактично заблокував ці роботи. Я нагадаю, що перший контракт був заключений на 108 мільйонів гривень, з яких тільки було освоєно 95 мільйонів гривень. Тобто роботи були в цілому не завершені. І в зв'язку з цими судовими перипетіями тільки в травні цього року у міської ради з'явилась можливість продовжити ці роботи. Тому зараз міська рада оголосила тендер для завершення протиаварійних консерваційних реставраційних робіт для того, щоб прибрати замикання підвальних приміщень першого поверху, влаштувати покриття всередині двору та заміни дверей, в тому числі й тих, які були пошкоджені після ворожої атаки на Спасо-Преображенський собор. Тому зараз міська рада оголосила тендер, в процесі якого перший етап по реставрації фасадів, влаштуванні внутрішнього покриття будуть завершені. Фактично, ми будемо подаватися далі в ДІАМ по реєстрації отримання сертифікату про готовність цього будинку до експлуатації.